Лицарські бої, штурм фортеці та середньовічні забави. На Львівщині з розмахом відбувся історико-культурний фестиваль «Тустань». Тисячі людей мали можливість насолодитись дійством та навчитись давнім ремеслам предків – русичів. А також поспостерігати, як українські воїни в обладунках відбивають атаки угорців. Місце фестивалю вибране не випадково, адже у невеличкому карпатському селі Урич у 9 та 13 століттях було неприступне місто-фортеця Тустань. Вона діяла не лише як оборонна точка, але як і митний пункт. Зброяр Сергій каже, що ця місцевість для археологів представляє неабиякий інтерес, адже тут знаходили середньовічну зброю тисячолітньої давності. До цього історичного фестивалю ми підготували деякі зразки тогочасної зброї, які використовувались в ту епоху і в даній місцевості. От, наприклад, давньоруська сокира була поширена на всіх територіях України, і не тільки частково, і далі вона розповсюджувалась. Сокира періоду 9 до 12 століть використовувалась також. Визнані епохи, але іншої народності – це маленька сокира вікінгів, які, до речі, доходили в своїх набігах і навіть теж до цих земель. Вона інколи зустрічається на розкопках і сокири такого типу. Як заявив директор Державного історико-культурного заповідника «Тустань» Андрій Котлярчук, завдання цього місця – зацікавити людей до вивчення історії України. Тому такий фестиваль в розважальній формі показує, що наша держава має неабияку історичну спадщину. Оскільки це місце – це є ліс, гори і скелі посеред лісу, так? Тобто сама фортеця, як така, як дерев'яна конструкція, не збереглася до наших днів, то дуже важливо оживляти це місце, передавати дух середньовіччя, оцю атмосферу культури середньовічної через різні такі методи інтерактивні, віртуальні і фестивальні. Власне, фестиваль – це такий найбільший апогей, найбільший захід заповідника, коли відвідувач Тустані максимально може відчути атмосферу того духу, який тут панував в часи 13 століття, коли Тустань мала найбільший розквіт. Місто-фортеця Тустань може невдовзі поповнити і скарбничку ЮНЕСКО. Над цим питанням вже працюють на державному рівні. Сприяє, зокрема, у промоції цього місця особисто голова Верховної Ради Андрій Парубій. Спікер, зізнається, відвідував Тустань, ще будучи археологом. А нині намагається допомагати організаторам фестивалю відроджувати дух лицарства та пам'ять про давню культуру середньовіччя. Для мене весь час було надзвичайно важливим відродження, власне, лицарського духу. Духу середньовічної України. І 12 років тому, коли ми робили перший фестиваль, це було нашою головною ціллю. Власне, відродження того періоду, який не дуже широко був представлений в Україні і не дуже культивувався. Період українського лицарства, період середньовіччя українського. І цей фестиваль, який вже існує 12 років, власне, має на меті нагадати той період, відродити той період. І найголовніше, відродити той дух. Дух лицарства, який сьогодні наших нових лицарів на сході України дає сили їм для захисту від нової орди. Існує історичний фестиваль «Тустань» вже 12 років. За цей час туристи із України та за кордоном все більше відвідують цю місцевість. У перспективі організатори планують частково відтворити в архітектурі тисячолітню фортецю, а також максимально відтворити життя русичів у побуті.